Взагалі, друзі, як ви бачите, на дворі осінь, яка вже перевалила на другу її половину. Тобто сезон фактично завершується. Ну як сезон? Я то на МТБ катаю круглий рік, проте на гравійному байку сезон, можна сказати, що вже майже завершився, тому що коли випаде сніг, на ньому їздити буде абсолютно незручно порівняно з плюсовиком. І от що я для себе зрозумів за цей сезон катання на плюсовику і на гравійнику у МТБшному шоломі. На гравійнику, через посадку, яка більш нахилена, більш спортивна, агресивна, аніж на МТБ, шия вигинається більше і вага шолома відчувається суттєвіше. Тому на наступний сезон я вирішив взяти окремо, спеціально для гревела, шолом. Більш легкий, який не буде відчуватись на шиї, тому що у МТБшному шоломі все ж таки шия навантажується. І це відчутно. У Бігтой зараз є шолом і мед, тому з мед то я і буду, очевидно, що вибирати. Бренд цей дуже відомий, італійський, мені подобається. У мене було вже багато метівських шоломів. За якість тут можна взагалі не переживати. Плюс вони завжди, яку б я модель не обирав, майже ідеально садяться мені на голову. Бо деякі шоломи, наприклад, ті самі Джиро, які особисто я міряв, вони були більш округлої форми, ну, типу, всередині, як оцей котілок. Через те, що у мене голова більш овальної форми, по боках отут було дуже багато місця і виглядало це не дуже гарно. Окрім того, шолом починав трошки мотилятись зі сторони в сторону, а це не дуже добре. Так само той урги, в якому я зараз катаюсь на МТБ, мені трошки давило отут зверху. Я доліпив паралонку невеличку, яка йде в комплекті з деякими шоломами, і ситуація виправилась. А от мед завжди ідеально сідали мені на голову, яку б модель я не вибирав. Наприклад, у такому шоломі я катався на своєму першому фейердейлі. Це мед Стралі. Бачите, такого яскравого кольору. У мене, правда, був, по-моєму, чорний з червоною задньою частиною. Він прикольний, але це вважається така, типу, вже більше до дорогих моделей. Якщо ви подивитесь всередині, то тут дуже потужні вентиляційні канали. І навіть якщо у вас зачіска з великою кількістю волосся, все одно ці канали працюють та не блокують проходження повітря. Шолом прикольний, але у мене вже навіть двічі були медстралі різні. Також був у мене мед Rival, це вже більш дорога серія. Тут більша кількість вентиляційних отворів, він легший. Так само вентиляційна система дуже продумана. Ну і в цілому шолом, от бачите, вже має силіконові підкладочки. Тобто і сама фурнітура більш високої якості, і шолом, маючи такий самий ступінь міцності, як і попередній, має меншу вагу і кращу аеродинаміку, тому він, в принципі, і дорожчий. Але у мед рік тому, якщо я не помиляюсь, вийшла ще одна модель, дуже крута, причому вона недорога. Це мед Allroad. Він позиціонується як гравійний шолом. Тут навіть є козирьок. Проте цей козирьок дуже легко знімається. Просто однією рукою можна його зняти на ходу. Вентиляційні канали тут також глибокі, тобто з зачіскою ніяких проблем не буде. Але при цьому зовнішня форма більш простенька, аніж, наприклад, на тому ж Rival. І якщо ви подивитесь на них один до одного поруч, то одразу видно, що Rival більш аеродинамічний. Але через те, що, як ви знаєте, я трошки далекий від велосипеда, спорту і більше в сторону велотуризму. Окрім того, полюбляю виїхати на кежуалі, у звичайних штанях, у звичайній сорочці. Той шолом, який має спортивний вигляд, буде виглядати не дуже добре, тому думаю, що було б непогано протестувати ось цей Allroad. Тим паче, що дуже багато з моїх друзів, знайомих і навіть підписників використовують саме мед Allroad і дають дуже добрі відгуки по цим шоломам. І, як бачите, вони є в різних кольорах. Є червоні, є навіть ось такий синій, який начебто мав би підходити до байку, але як я подивлюсь, тон в нього більш насичений, більш темний, і, скоріш за все, виглядати воно буде не так круто. А от такий чорний матовий, чорний матовий до всього пасує, тим паче, що і байкпакінг у мене матовий тут, і покришки матові, все чорний мат, і чорний матовий шолом буде класно виглядати з цим велосипедом. Та й, в принципі, з велосипедом будь-якого іншого кольору. Але через те, що я цього року дуже багато падав, я думаю, що треба заодно і спробувати систему MIPS. Якщо ви не знайомі з цією системою, то, коротко кажучи, вона захищає від струсу мозку. Тут є ось така вставка пластикова,
пластикова і є резинки. Під час бокового удару ось ця частина залишається у вас на голові, а сам шолом зміщується в сторону. Таким чином, компенсуючи ось ці бокові удари і зменшуючи вірогідність отримати струс мозку. Єдине що, тепер треба поміряти цей шолом, подивитися, як він сідає на голову і чи він мені пасує, тому що, як ви знаєте, дуже багато фірм роблять шоломи, які виглядають просто як гриб такий на голові. Наприклад, у Oakley є декілька моделей, які виглядають так, і, здається, у POC, там взагалі отака грибна шляпа. Коротше, щоб такого не було, треба завжди приходити до магазину, вдягати шолом, підходити до дзеркала і дивитись, як він виглядає. І обов'язково спробувати його надягнути і без якогось підшоломника, і потім з ним. Тому що зараз то буде прохолодно, і треба якийсь підшоломник надягати. І якщо розмір вам підходить без підшоломника, то не факт, що він вам підійде з ним. Як на мене, наче нічого. Грибного ефекту наче я не бачу. Стискає голову з усіх сторін, і немає такого відчуття, що у мене він десь болтається. Якщо потрусити головою, нікуди не тікає. Зараз єдине, що ще з кепкою треба поміряти, і з окулярами. Тому що окуляри дуже часто якось можуть впиратись в сам шолом, і якщо вони будуть впиратись, буде дуже незручно. Доведеться постійно їх поправляти на ходу. Ну, це не діло. Так, ну що, спочатку спробуємо з окулярами. Надягаємо. Має відстань бути від шолому до окулярів обов'язково, тому що на качканах будуть вони отак от битись по шолому постійно, буде не дуже добре. Дужки не достають до шолому, не перетинаються ніде. І ще один важливий нюанс. На шосейних шоломах зазвичай ось ці лямки, вони більш щільно прилягають до обличчя. І краще надягати окуляри дужками поверх лямок. Чому? Тому що при падінні є шанс того, що окуляри ось тут отак застрягнуть. Шолом їх за собою потягне і можна себе там травмувати. Тож краще надягайте поверх лямок, вони тоді просто при падінні злітають і ви не травмуєте. Так, а тепер треба поміряти з кепкою. Це ось така кепочка простенька від Лізайн, яка у мене вже, напевно, роки 4, якщо не більше, у використанні. От, вона вже підзатаскана, треба щось нове. Або знайти, у мене ще була фейерделівська класна. От вона виглядає ще як нова, хоча їй так само роки 4. І пробуємо з кепкою. Дуже важливий момент, бо у мене обхват голови 54,5, десь 55 сантиметрів, а цей шолом іде до 56. Тобто є вірогідність, що деякі підшоломники або кепки можуть просто не влізти. Так, вдягаємо. О, сіла як треба. Зараз ми чпок. Затискається. Ну, наче добре. І останній етап – це перевірити з кепкою і з окулярами. Вдягаємо. Так, тут трошки, як бачите, ось воно пересікається. Не знаю, наче все нормально сидить, виглядає наче нормально. Принаймні, я так сподіваюся, бо в дзеркало я ще не дивився на себе в усьому цьому. Тому в коментарях напишіть, як вам цей шолом. І десь за пару днів зберемось з Олегом, з Льохою, напевно, поїдемо наш кофі-рейсинг влаштовувати, заодно протестую цей шолом. І якщо він буде дійсно зручний вже в процесі покатеньки, то, напевно, його собі залишу і наступний сезон проведу в ньому. А на МТБ поки що залишаюсь в шоломі Урге, тому що, в принципі, на МТБ він зручний, але на наступний сезон я думаю, теж щось взяти, тому якщо у вас є якісь пропозиції, ідеї, щоб ви взяли для себе і саме для МТБ з козирьком, такий захистом потилиці, то напишіть у коментарях, обов'язково почитаю, подивлюсь. У мене вже є декілька фаворитів, які б я хотів взяти собі на наступний сезон. От, проте, чому б ні, подивлюсь, що ви запропонуєте, може щось з цього виявиться цікавіше. Як і казав, сьогодні буде покатенька в стилі кафе-рейсинг, тобто максимальний чіл. І взагалі-то погода сьогодні дуже сприяє такому формату, адже на вулиці сонячно, за прогнозом дощів не обіцяють, і до того ж до 13 градусів тепла має бути. Але зараз, друзі, 5 градусів тепла, довелось вдягнутись трохи тепліше, хоча з іншої сторони це гарний шанс спробувати нормально затестити нарешті новенькі шкарпетки від артефакта, які і від вітру,
вітру захищають і мають утеплювач зсередини. Коротше кажучи, це буде перший такий більш-менш довгий виїзд, щоб адекватно затестити їх. А окрім того, ще багато чого сьогодні будемо тестувати. До того ж, як бачите, я ще й в новому шоломі, тож подивимось, наскільки зручно в ньому. І навіть знайшов свою стареньку кепочку вовняну сюрлі для того, щоб сьогодні було тепленько. Change of color. This way, change of colors going through my mind today. Hey now! Всім привіт! Доброго вечора! Це моя голова. Диви, які вуса. А хто це у тебе новий друг? Це Морті. Він робить бавовну в Криму. На що ми сюди приїхали? Щоб пити каву. Прошу, пане. Дзенькою, бардзо. Це в тебе яка за сьогодні кава? Довга. А скільки плануєш випити? Штуки 3. А що це у тебе саме більша кава? Ну тому що я як типу... Тепер у тебе менше кави. Я як типовий американець, мені мало еспресо, я взяв собі велику кружку американо. Та треба було просто еспресо взяти і кипяточку долити. То це вже не американо буде. Там був знак, що для машини обмеження в 20 кілометрів, така я машина. Так, ми їдемо 11 кілометрів за годину, не порушуємо швидкісний режим. Тут, бачите, зона здоров'я, всі дуже здорові. Любиш спорт? Спорт – сила, алкоголь – могила. Заїхали тут на невеличку парковку, вирішили спробувати позгадувати наше BMX минуле. От Льоха взагалі він сідло зняв, зараз буде баніхоп робити. Це для тих, хто там в коментарях казав, що цей пацан не вміє баніх. От, будь ласка, баніхоп. Я, до речі, зараз також пробував це зробити, але проблема в тому, що коли сідло високо стоїть, воно дуже сильно заважає, просто б'є тобі по дупі і ти ниряєш вперед, і баніхоп через це не виходить. Саме тому треба було б або зняти сідло, або придбати собі, напевно, дропер, щоб можна було опускати сідло і робити баніки через усілякі бордюри і так далі. Без сідла виходить чудово, а з сідлом аж ніяк. Понк. Черепашки-ніндзя. Я зняв! Розминка завершена, можна їхати далі, шукати наступну кав'ярню. Я не знаю, який у нас буде маршрут. Можливо, ми проїдемо дещо більше, ніж заплановано по стандартам кафе-рейсингу, але нічого. Just hustling. By the time we get out on the floor, you know we're bumping. We're having a set. You and me. Заїхали
по дорозі в парк Наталку, тут красиво. Потроху почали вже будівництво моста на іншу сторону. Раніше туди, по-моєму, взагалі не можна було, окрім як на човні якомусь добратись. Єдине що, трохи далі, там в кінці набережної, по-моєму, був якийсь перехід, але я не впевнений, що саме на цей острівець. Ну, взагалі-то дуже круто, що навіть не зважаючи на війну, йде якесь будівництво, покращення, де в цілому ось такий класний парк, де можна і просто погуляти на велосипеді з друзями, поїхати кави попити, що він такий є і тільки покращується. Тим часом Баку вже показує 12 градусів, тобто температура виросла десь на 7 градусів, і це відчувається. В ноги стає вже спекотно в цих тепленьких шкарпетках, тому, напевно, скоро треба буде їх знімати, бо зіпріє дуже швидко. Та от вовняна кепочка все ще працює як треба. В ній досі не спекотно, а так само тепло, як і при 5 градусах, що мене дуже тішить. Потроху Вишгород, але не стандартною дорогою, тобто взагалі не дорогою, а ось такою чудовою доріжкою, де можна спокійно їхати на велосипеді та не боятись, що тебе десь знесе фура. І трохи далі покажемо вам маленький такий читерський об'їзд. Щоб не їхати далі по дорозі разом з щільним трафіком, краще за все звернути перед стелою з каштанчиком праворуч та проїхатись через приватний сектор. Оце жесть. Отак їхав за Олегом і міг новий шолом вгасити. А так тільки Олег вгасив, і от від нього лишився навіть слід. А ну покаж. Та це подряпина тільки, але все рівно неприємно. Блін, пом'яв свого поца. Тобі треба подивитись всередині, чи не тріснув. Та він не тріснув, він легесенько тільки пнув. Я не вкнувся. Я не вдарився, чуть доторкнувся тільки. Знаєш, коли на Ісусі праздник яйцями цокаються, і ми теж легесенько цокаються. Щойно помітив, що у мене з керма кудись ділось дзеркало. Наче ж ніде не падав, ніде ногами не бився і не чіпляв, а його бац і нема. Тепер буду без дзеркала на гревелі їздити. Доведеться звикати. Блін, незручно так. Але ж назад вертатись не буду, бо навіть не знаю, де воно випало. Прикро, звісно, ну нічого. Без нього ж якось до того їздив. Та й хлопці якось без дзеркал їздять. Що таке? Притомились? Судо. Ого. Тоді, користуючись нагодою, зніму я шкарпетки, бо в мене ноги вже зіпріли. Ваху показує 16 градусів. І за такої температури вже достатньо спекотно. І треба їх знімати, бо їхати вже нереально. Навіть попри те, що я сьогодні вдягнув свої чоботи, які мають кращу вентиляцію. Але це не допомогло. Десь як температура стала більш 11-12 градусів, то вже їхати не дуже комфортно. Коротше, в інстаграмі я вже розповідав про ці шкарпетки. Розповім, напевно, і тут. Це артефакта і шкарпетки з віндстопером і всередині щось типу флісу. Сьогодні перший день, як я виїхав в них більш-менш якусь відстань проїхати, протестувати. І, в принципі, як я і розраховував, в діапазоні 5 до, напевно, що до 10 градусів тепла в них їхати комфортно. Нижня межа, напевно, щось десь 3-2 градуси, але поки що такої погоди не було, тому, ну, тестуємо, як є. А зараз дійсно спекотно в них їхати, тож просто отак знімаєш,
закидаєш ось сюди в сумку. Як на мене, дуже зручний варіант, особливо для тих, хто не любить надягати бахіли, як я, наприклад. Бо в бахілах, як на мене, ну дуже незручно ходити, вони постійно протираються, десь там заважають. Ну, а ефект, в принципі, майже такий самий. Хіба що ці гріють трошки більше, окрім того, що захищають від вітру. На бутилку, потім блять, потім... Кажуть, на пляшку заїдемо. Так, да, на пляшечку. Та не знімай людині же... нога вилетить. А чого з ним трапилось? Бо знаєш, що цей мем, коли їде, хтось на велосипеді палку вилосить? Ага. Оцим тільки що так зробив і а покажи ногу, палку. За ногу тримається. Заміж барана. Ну нічого, зараз все одно потопаємо назад пішки шукати моє дзеркало. Топу-топу. Фух, познімав все тепле, куртку зняв, бо стало вже дуже спекотно і тепер набагато легше. Особливо враховуючи, що зараз ми в горку таку нормальну проїхались. А туди можна їхати? Yeah. Ти впевнений? Взагалі-то погода сьогодні вже реально відчутно осіння, вже навіть запах осені стоїть у повітрі. І я вам скажу так, що якось адекватно одягнутись дуже складно, тому що сонце пече все ще майже по-літньому, а при цьому повітря вже досить прохолодне, одночасно жарке. Нарешті у мене з'явились casual стилі штані, при цьому спеціально розроблені для велосипедів. Я ще раніше собі купляв штани Tempest, але я якось прогавив і не побачив, що в них є спеціальний велосипед. Спідна версія. Тому трошки мучився, адже мені довелося підгортати ті штани, і ось цей підворот постійно якось під час катки, особливо коли вітряна погода, притирав то об зірку, то об штани. Краще кажучи, це не дуже зручно, плюс все ж таки штани починають бруднитись, навіть не дивлячись на те, що парафінове мастило на ланцюгу. Особливо це видно на світлих штанях. Ну а тут дана проблема нарешті вирішена, і проїхавши майже 40 кілометрів, скажу вам, що достатньо зручно. Єдине, що вони трошки підіймаються вверх, але, як на мене, виглядають вони просто супер стильово. Я думав, туди вниз треба буде їхати, ні? Олег, давайте перший вниз туди. Whenever you look in my eyes, my temperature starts to rise. I get a feeling that's oh so strange. Oh so strange. Something happens I can't explain. Оце горочка. Фух, ой, як гарно. На плюсовку було б легше виїжджати. Crazy,
43 кілометри ми проїхали для того, щоб доїхати до наступної кав'ярні. Я так розумію, що у нас буде знов тільки дві кави цього разу. Третя буде на Оболоні. О, а ти з нами назад поїдеш? Звісно. Нічого себе, я думав, ми тебе додому просто провели. А дивіться, тут ще китька є. Китя? Дивись, корова. Ви же китця, да? О, песик, песик, привіт! О, песик, китка. Не треба нічого знімати, не чіпай. Олег так нормально влупив шолома. Це ненормально. Ненормально? Трішечки. Це ненормально? По-моєму, це ненормально. Це ненормально, так. О, май, а що це у нас тут? Круасанчик. А пахне як. Зараз з кавою буде белісімо. От їхав і згадав, що я ж вам обіцяв поділитись враженнями від шолому і забув. Забув через те, що я взагалі забув, що у мене на голові є шолом. І як на мене, це одна з найкращих характеристик для шоломів, що він у тебе є на голові і сидить настільки добре, що ти його не відчуваєш і про нього взагалі забуваєш. The winners are all losers. If they're walking a road they didn't choose. Gonna play the game of life my own way, and it may take a while before I win, but when the chips are down you won't see me frown, 'cause you know I like the bag I'm in. I'm gonna play the game of life my own way, walk my own highway. Олег, тільки цього разу, будь ласка, пригинайся. Ось як реально, то тобі повезло, то я думаю, ти теж влупився. Так, і що, тут дзеркала нема часом? Бо міг і тут. Ти висягнуло сидіти здесь. Не видно. Дзеркало, на жаль, я таки не знайшов. Ні у першому місці, де я міг його влупити, ні тут, біля калиточки. Прикро. I'm gonna do the things I wanna do. And it's all as plain as night and day. Girl ought to get hung up on me, 'cause I'll tell you right now, she's gonna have to pay. I'm gonna play the game of life my own way, and I'm playing every step of it by ear. And come what may, you can never say this rambling boy ever shed a tear. Ну,
на мах черга така нормальна. Я, чесно кажучи, стояти не хочу. І пішохідна черга здорова, ну точно хвилин на 40 щонайменше. А автомобільно ще більше, аж до наступного перехрестя. Так би можна було б на МакДрайв заїхати, але взагалі не варіант. Це просто якась габела. Всі просто сказилися і за півроку ломки по Макдональдсу одразу поламились за Маком. Ну, я ще можу потерпіти трошки. Ще, напевно, півроку взагалі без проблем. А ви як, пацани? Ні, я манав. Вчора був у Макдональдсі, не розумію, що вони туди ломляться, оці люди. Ну що їм, нема картоплі домашньої. Чого вони в той Мак ломляться? А що ти там робив? Я випадково йшов по вулиці. Споткнувся! Потім не розумію, що, а потім я вже доїдаю Big Mac меню і це кошмар. Мені здається, що туди просто якісь наркотики підсипають. І, ну, хочеться, ломка дуже сильна. Кокаїна. Підсумовуючи, хочу сказати, що мені більш за все сподобалась саме перша кава у еспресо-голіку, бо вона була така найбільш насичена, така тягуча і, ну, дуже смачна. Хлопці, що ви скажете, Олежа? Я скажу слава Україні. Героям слава. А каву що? Ну, найкраща кава – це Coffee Rock. Всі знають, посилання там знизу. А якщо серйозно, в останнє кафешка досить непогана. Non-branded. Non-branded краще всього було. Капуч такий прям вообще супер. Ну, я вважаю, що ми сьогодні класно катнули, в кайфовому темпі, останні сонячні такі тепленькі дні. Накатали не супер, щоб багато, але для нашого формату, по-моєму, супер. 58,8. Ще додому доїхати буде десь там 65. Тобі, напевно, більше, 70. 50. 50. А середня 15,4. О, вже менше 16, тому я дуже задоволений своїм результатом. Я сподіваюся, що наступного разу на нашому кафе-рейсингу вже буде 14,5 хоча б. Ну так. 12,8. Але я знаю один класний чіт-код, як я зможу зменшити свою середню. Треба просто їхати не на цьому велику, а на тракторці. Тоді середня буде, ну, реально як треба. Та тобі треба замість ліків поставити зубаті покри. 5. І тиск приблизно півтори, напевно. У Олега теж є зубаті покри, тому на наступний кафе-рейсинг треба ставити Continental Race King. І також стравлювати так, щоб прям по ободу чиркало. Тоді буде середня те, що треба. На таксі можна наступний раз? Що, хлопці, дякую вам за каточку. Був радий всіх бачити. Оп, оп, цьоміки-боміки. А ви підтримуєте відео вподобайкою, підписуєтесь на канал, тицяйте на дзвоник, розказуйте про це відео всім своїм товаришам. І дивіться всі посилання внизу в описі під відео. Там і на шолом, і на штані, і на шкарпетки, і на фейблбег, і на оцього і пацака на теж. Запам'ятайте. На мій ютуб-канал. На оці вуса.